Друзі, ви просили, ми виконуємо. У гостях у Вадима Валентиновича сьогодні. Це наш ідейний натхненник, в тому числі нашого YouTube-каналу. І дякую за ті питання, що ви задавали, якісь питання. Мені особисто хотіла задати, тому, Валентинович, готуйтесь. Всім доброго дня. Якщо не сложні питання, то я готов. Нічого складного, я впевнена. Перше питання. Почнемо про взагалі становлення вас, становлення компанії «Технополь». Перше питання. З чого почалась історія «Технополь»? «Технополь» – техніка із Польщі. Тобто, це була техніка БУ, яку ми привозили з Польщі, ремонтували і продавали. Якби потім спробували перші контейнери замовити з Америки, за того, що вони дуже довго, я вважаю, що довго, там 40-50 днів пливуть, а продавали ми 3-4 дня. Ми якби побачили, що не святі горшки ліплять, ми можемо теж почати якось потихеньку вивчати виробництво. І почали з культиватора. На те время був 10-метровий культиватор, самий популярний на ринку України. Так почало виробництво. Ну, швидко розказую, але не так швидко було. А в якому році вже от конкретно заснувалась компанія «ВК Технополь»? У 2008-му. Коли ви зробили перший агрегат, так от виробили агрегат, вже запустили його на ринок України, які ви тоді ставили перед собою цілі? Ну, от як ви собі це малювали взагалі? Ну, звісно, цілі. Цілі – стати виробником. Коли возили техніку з Польщі, ми заїжджали на заводи. Була не тільки БУшна техніка, була нова. Фірма Бомет, Лармет, Віракс. Тобто, коли ми ходили по заводах і коли я бачив це виробництво, весь процес, ну, якби мені дуже подобалось. І з того часу я мріяв, що прийде час, і ми побудуємо щось своє. Коли у вас буде власний завод? Да. Ваш улюблений фільм? Мій улюблений фільм? Хороший вопрос, звісно. Можна декілька? Декілька. Ну, понятно, що фільм я дивлюсь для того, щоб обнулитися, да, щоб весело там. Василь Іванович. Чи Василь Іванович міняє, да, Іван Васильович. Іван Васильович міняє професію, да, то есть это, ну, или Кавказская пленница, это все советские классика. Класика, комедії для того, щоб підняти собі настрій. Книга, яка змінила ваше світосприйняття. Чи є така взагалі книга? Я думав, що є, да, коли я там 7 років, 8 років назад почав читати «Форд», «Моє життя». І думав, що ця книжка, що він писав її для мене. Ну, коли далі, сьогодні сучасні книжки, Ден Кеннеді, книжка. Ну, на даний час я читаю «Цель». Автор, як завжди, я забув. Не пам'ятаю. Остання книга, яку ви прочитали? Остання книга, яку я читаю, зараз «Цель 2». Да? Ага. Ця книга, цей матеріал 95-го року, американський автор. І я її читаю, мені навіть стає страшно. За те, що сьогодні, можна сказати, я впроваджую своє виробництво в житті, в всіх напрямках бізнесу, ті поради, які написані в цих двох книжках. Угу. Ну, але це матеріал 95-го року. Ти представляєш, як вони там мислять в Америці, а сьогодні 2022. І сьогодні матеріал. Да. Як взагалі і коли ви заробили свої перші гроші? Ну, пробував, як завжди, як всі нормальні бізнесмени, все. Да? І м'ясо, і риба, і цитруси, і помідори, і виноград з Крима. Начало було дуже довго і страшно спомнити. А перші гроші – це я працював водієм.
І поїхав на Ровенську, Волинську область, повіз картошку. І було в мене дуже багато свободного часу. Я там ходив по селі і, понятно, що не картошку продавав. А спрашував, ну і мене почали спрашувати за трактора, чи привезіти якогось трактора Т-25, Т-40. Ми приїхали, ну, приїхав я сюди, почав шукати тут, давати об'яви. Була така місцева газета «Все про все». Знайшов перший трактор, не було грошей, продав машину. У мене тоді була там своя машина, «Жигулі». Трохи позичив гроші і повіз туди перші трактора. Продав їх за один день, привіз їх, зразу купили. Ну і понятно, що приїхав тут обратно, почав купляти. І так ми їх теж почали ремонтувати, там красити, щось робити. Перші гроші заробили на тракторах. Потім була вже Білорусія, бо більше почали тут питати, в центральній Україні трактора, чим там на західній. Чи на західній. Да. І потім була Білорусія, були МТЗ, були комбайни Нива. А потім була Польща, Франція, Бельгія, Данія, ну а потім, я вже розказував, була Америка. В якому році придбали господарство? У 2014-му. Чому взагалі вирішили себе спробувати в фермерстві? Ну, тоді я ще про це не думав, чесно. Так вийшло, що ми появилися в цьому господарстві, бо нас покликали як інвесторів, потім... Була історія, я не хочу її вспоминати і повторяти. І появилось у нас це господарство. Ми 2 роки попрацювали в ньому, не все вийшло. І поняли, що ми можемо тут випробовувати свою техніку, яку виробляємо. Ну і якби... І плюс ще зробити, щоб воно було прибутковим, і щоб це було ще одне направлення в нашій групі компаній. З якою основною проблемою ви стикнулись, коли почали вести саме бізнес сільськогосподарський безпосередньо? Ну, незнання – це номер один. Ми не розуміли. І ще раз там скажу, що любимий лозунг або слоган нашого господарства, що своє незнання нельзя компенсувати кількістю удобрень. Ми думали, що сразу там забирали гроші з завода і купляли удобрення, вносили там і тонну на гектар, і більше, і це, але результатів не було. Угу. Ви любите подорожувати? Я люблю охоту. Я не люблю подорожувати. Добре, а все ж таки, якщо ви беретесь на відпочинок, це море або гори? Гори, тому що охота. А що вас надихає? Щось творити, робити хороше. Чим більше віддам, тим більше получу. Созідати. Созідати. Чому б ще ви хотіли навчитися? Я розумію, що скільки я буду жити, стільки я буду вчитися. Да? І чому я хочу навчитися? Грамотності в тих напрямках, яких я розвиваю в сільському господарстві. Зараз, на даний момент, ми впроваджуємо точне землеробство, да, якщо це брати сільське господарство, у виробництві нових технологій, вже я казав про це. І... Окей. Ким ви мріяли стати в дитинстві? Та я навіть не можу вам сказати, ким я мріяв стати в дитинстві. Я мріяв в дитинстві... Не знаю, вижить. Да? такі сурові часи були ще просто. Я був найменший в сім'ї. Мені доставалося все від старших хлопців, що осталось там. Кеди, кросовки, костюми. Понятно, що ну, тоді, мабуть, так всі жили, да? Городи, худоба там. У нас, откуда я родом, профілі – це віники. І такої, я мріяв заробити гроші, щоб не було недостатка. І зустрічне питання, звідки ви родом, нас цікавляться наші підписники? Кировоградська область, Ульяновський район, село Саботинівка. Зараз вже він Благовіщенськ, зараз модно все перейменовувати. Наш Благовіщенський район, село ще поки не перейменували. Скільки на сьогоднішній день працює в групі компанії «Технополь»? 500.
людей. Які якості для вас важливі при підбору співробітника? Чесність, в першу чергу. Якщо працівник чогось не знає або не вміє, ну, краще чесно сказати і как би, навчитися цьому. Угу. Більш чесність. Плуг продали? Звісно. Чому саме технологію стрибків ви обрали для господарства, як стратегічну технологію? Ну, в першу чергу, це вологозберігаюча технологія. Ну і зрозуміло, що економічно. Угу. Да? Тобто менше операцій, менше затрат, менше палива. І результати із-за того, що почали більш виучувати, напевно, не знаю, більш досліджувати цю технологію. І сьогодні є результати, а вже страх тримає, щоб назад не вернутися. Тому плохі продали, щоб вже навіть на базі не майорив. Мислі не приходили. Що вас змусило багато часу приділяти саме вивченню ґрунтознавства? Тому що, я думаю, сьогодні 80% фермерів не знають тієї інформації, якою володієте я. Це я можу сказати від себе, від того, що спілкуюсь з багатьма. Ну, якби, того, що не було знання в цьому направленні, ми не розуміли, що робити. Любий менеджер приїжджав і казав, що куплять, то ми і купляли. Да? Uh-huh. Виходячи з ним на поле, казав, що робити, яку операцію, то ми і робили. Ну, і потім я зрозумів, що це не працює. В кожній компанії свій препарат, це можна порівняти як в аптеці. Да? В кожну аптеку зайдеш, і тобі кажуть, що ти кажеш, болить голова. Одна аптека дає кетанол, друга – аналгін. Це швидка допомога. Uh-huh. Я зрозумів, що нам потрібен доктор. Да? Тобто знайти причину. Не то, що голова болить від чого. Може це там тиск піднявся, може там мігрень, може uh-huh. там магнітні бурі. Магнітні бурі. Тобто ми почали шукати причину цьому, чого не виходить. Тобто з аптеки пішли до доктора. Ваше хобі, ви про нього вже сказали, але все ж таки, ваше хобі. Моє хобі. Хобі полювання, звичайно. Угу. Ваша улюблена страва. Готувати ви любите, а ваша улюблена страва? Ну, наверное, це м'ясні, да, вироб, ну, продукт, шашлик, там, не знаю, все, що зв'язано з м'ясом. М'ясоїд, я нічого не можу зробити. Віскі або горілка? Ну, нічого. Мінеральна вода. На яких ринках сьогодні представлені агрегати компанії Технополь? Ну, понятно, що Україна, Румунія, Болгарія, Венгрія, Сербія, Молдавія, Придністров'я, Казахстан, Узбекистан, Польща. Думаю, що все назвав. В найближчих планах які ще? Венгрію, ну, я казав. На, ну, якби, найближчим часом, над якими странами працюємо, над Францією, зараз перший контракт, але поки ще техніки немає там. Ну, я думаю, що ближчих там 2-3 неділі воно вже туди, перший контракт поїде. Ну, європейський, да? Там в Словенії ведемо переговори. Якби, задача, щоб хватало експорту. Верніше, щоб хватало потужності виробництва. Потужності, да, виробництва, щоб ми могли туди йти, бо амбіції великі, але головне, щоб сил хватило. Обов'язково вистачиться 100% з такою командою. В якій сфері бізнесу ви б ще хотіли себе спробувати? Можливо. Ну, в будь-якому випадку, щоб це було виробництво. Угу. Ну, я думаю, що будуть приходити нові ідеї, аналітика, десь буду вивчати нові ринки. І в будь-якому випадку це буде виробництво якесь нове. Не знаю. Угу. Чи можете поділитись цілями, які поставили собі на найближчий час? Так. Перше, якщо особисто, то перша ціль, яку я повинен похудати. Тобто, якщо ми сьогодні там робили відео, в мене в кабінеті там написано, да, до 25
05-го я должен похудать на 40 кілограм. Ну, ви вже на путі. Так, да, тобто я без першого екватору я пройшов половинку, ну, далі, тобто, ну, і, як би, на виробництві це обладнання. Я написав ціль, які я хочу придбати станок. Да, раніше мене надихали машини, там, щось нове, построїти будинок, щось. Сьогодні мене кожний станок приносить мені задоволення. Я розписав, які там видно брати, які я хочу купити станок. Якщо з п'яти направлень, які сьогодні є на компанії Технополь, саме більше імпонує мені Технополь Агро, да? Бо воно живе, бо ти кожен рік бачиш, що ти создаєш, воно росте, приносить плод свій. Розвивати більше технологічно Технополь Агро. Ваша улюблена культура у вирощуванні? Ріпак. А яку культуру, можливо, якусь екзотичну, хотіли б спробувати, наприклад, посіяти? Це, ну, якби, ми визначаємо ту культуру, да? Рентабельність, можливість, яку дозволяє на даний момент географічно, де ми знаходимося, да, кліматичні умови, кількість осадків. Це в 21-му году нас побалувало. І, чесно скажу, що за всі роки, скільки ми є в цьому господарстві, такого кількості осадків не було. А так не то, що любимо, а від тих, яка виходить в даному регіоні, ріпак – хорошо, оце озима культура. І збільшує в період накопичити вологи. А так, то, ну що, ну, звичайно, ріпак, пшениця, кукуруза, соясник. Тобто зернова група. І нема в мене любимих людей, тому що я працюю з практики, ще раз повторюсь, від сложившейся ситуації в цьому регіоні, в якому ми знаходимося. Питання від наших підписників. Чи плануєте ви виготовлення оприскувачів? Не планую. Не планую. Я вважаю, що ми колись дуже багато продавали. Ми продаємо на торговому домі запчасті. Сьогодні на ринку України представлено як мінімум 50 виробників оприскувач. Ну, не можна все виробляти. У нас є направлення, є дуже достойні оприскувачі, представлені українськими виробниками. Тому просто ми якби зайняли свою нішу, так, да. І немає сенсу кудись ще змінювати свій фокус. Які агрегати зараз в розробці, от, які найближчим часом будуть представлені новинки? Понятно, що тільки ті, які сьогодні дають можливість зберігати вологу. Да? Штригельна борона 9-метрова, поновлювач рядів для стриптіл, да, тобто то, що зробили, але і з осені, а весною поновлювач рядів. І малий універсальний грейдер для доріг. 3 одиниці. Скільки свого часу приділяєте саме господарству, тому що у вас великий бізнес, скільки часу ви виділяєте на господарство? Ну, 50% точно на господарство, 50% на всіх остальних. Тобто ранок, в 6 ранку в мене є товариш, не буду казати на камеру, фамілію, ну, дуже його поважаю. Я виїжджаю з дому, об'їжджаю поля, це може бути або погода, або дощ, або сніг, що я не можу доїхати. І так я в 6 ранку йому дзвоню, бо він вже теж на роботі, і ми обсуждаємо одні або другі операції, одні або другі. Насіння, посівмати, добрива і взагалі роботу. І в той же час я об'їжджаю поля. І там на 8-8 я приїжджаю на виробництво. Ну, але вже від 6 до 8 я розумію, що є... Я відносюсь до господарства, ну, до кожного поля, да? Як до цеха. Можна, тобто технологія 3Z не працює. Засіяв, забув, зібрав. Якщо ти хоча б раз у 3 дні не будеш на тому полі або на тій культурі, які ти вирощуєш, ну, понятно, що сьогодні ми там кропі, це може там поміняє мою привичку. Ну, сьогодні так.
Особисто для вас ваш улюблений агрегат виробництва компанії Технополь? Ну, культиватор, звісно. Що починали? Хоча сьогодні міняється тенденція, я більше прихильник енергозберігаючих технологій. Да? В конкретному випадку це стриптів. Але все одно культиватор стається флагманом нашої компанії. На яких виробників сільгосптехніків ви рівняєтеся чи рівняєтесь взагалі? Рівняюсь, звісно, ті, що мені імпонують, Ведерстат, Пьотінгер. Угу. Далі там не дивлюся. В першу чергу за те, що є на кого рівнятися, є до чого прагнути, ну і якби качество і ці дві компанії ведуть прямі продажі, в них нема дистриб'юції. Клас. На вашу думку, чи безпечно зараз інвестувати в бізнес в Україні? Ну, я би так сказав, якраз зараз, коли всі бояться, коли тікають, кому всі на Україну дивляться як на жертву, да? Якраз зараз треба інвестувати. Як всі бояться, а ми інвестуємо і вперед, тому що це наша держава. Ну і можливості сьогодні, скажу чесно, ті, які дала держава за кредитування 5-7-9, десь в ноль, десь європейські програми. Я не кажу, що вони там такі великі, але, по крайній мірі, вони сьогодні є. Сьогодні комфортно, я так... Склалися всі обставини. І в сільському господарстві, бо воно там да, для нас, і в других напрямках, я думаю, що безпечно, ну, треба швидко інвестувати, бо таке время довго не буде. Ваше відношення до ринку землі? Супер. Много про це говорили, але є практика. Ми перед цим говорили, що в нас є експорт в другі країни, да, і зрозуміло, що ми їздимо по других, там, Молдавія, Румунія, Польща, Венгрія, Сербія, по других фермерах, по других господарствах. Там давно цей путь пройшли. Скільки лякали, я так скажу, деякі політичні партії хотіли на цьому зробити свій рейтинг. Хайп. Да? Все хайп. Ну так, да. Сьогодні відкритий ринок землі. Хто хоче, продає, хто не хоче. Так, да, ці обмеження, які ввели на, ну, якби, на 100 гектар на фізичну особу, ну поки так. Ну, хто хоче продати, сьогодні ти розумієш, куди ти інвестуєш. Да? Якщо в тебе є можливість, це законно, нормально, я тільки підтримую і радий, що це розв'язане питання. І супер. А як ви ставитесь до конкурентів, виробників сільгосптехніки вітчизняних? Дуже хорошо, бо це дуже великий труд, дуже велика праця. З повагою ставлюсь. Нема в мене конкурентів. Є товариші і є однодумці. А я їх не бачу своїми конкурентами. Кожен свій шлях. І ще раз повторюсь, я їх поважаю, бо це велика праця. Так. Виріжеш. Які три поради ви можете дати сьогодні українському бізнесмену? В якому направленні? В будь-якому направленні. Якісь такі загальні риси. Ну, перше, що перша порада, що время кравчучки закінчилось, заруб купив, заруб 50 продав. Да? В будь-якому випадку це знання. Да? Бо прийшло те время на Україні, що 5% це стандарт, 10% повезло, а 20% це джекпот, коли буває там раз в квартал. Що тільки знання сьогодні можуть давати можливість розвивати свій бізнес, без різниці, яке це направлення, якщо таке питання. Це перша порада, друга порада – це команда. І команда завжди представляє засновника бізнесу або керівника, називайте як хочете. Який ти, така й в тебе команда. Не треба кричати або казати, що нема людей, я готов платити. Значить, ти не платиш, або ти не зумів зібрати коло себе команду. І третє,
это аналитика. То, що було 20 років, да, і моє любиме, мій любимий приклад, коли я кажу, що Nokia 3310 нікому не нужна, хоча батарея держи 7 суток. Да, пройшло. Це аналітика. Все. Хватить. Якщо 30 речі буде в будь-якому бізнесі, він буде успішний і буде розвиватися. Чому прийшли до точного землеробства? Знаєте, напевно, із виробництва в сільське господарство легше йти, ніж сільського господарства виробництва. Угу. Це як станок ЧПУ. Да? Чого ми, у нас сьогодні на виробництві багато станків ЧПУ. Не для того, щоб зменшити робочу силу. Це швидкість, так. Це точність. Ну, а від швидкості точності отримуємо результат, да? Більше виробляємо. Так же само в сільському господарстві. Я вважаю, що точне землеробство – це швидкість. Да? Можеш спланувати, розумієш. Оснащений автотреками, підрульками, новими технологіями, всіма датчиками. Не скажуть, що зробили, але не зробили. І тракторі значив з одної сторони, з другої. Тому сьогодні ціна на мінеральне удобрення, на пальне, на оренду, так, на заробітну плату заставляє це робити. Я вважаю, ще раз повторюю, що сільськогосподарське направлення, а саме вирощення сільськогосподарських культур, це давно вже існе хобі, це бізнес. Тому точне землеробство нам поможе бути конкурентно способними на ринку. Якою ви бачите компанію ВК «Технополь», конкретно завод, через 5 років? Інноваційною. Да? Сьогодні, так скажемо, точне землеробство. Да? Ми впроваджуємо свої поля, ми впроваджуємо виробництві. ЧПУ станки не за того, що якби сократить людей, а за того, що сьогодні качество, точність, скорість, так требує ринок. І все направлення за 5 років, тобто в інновації. Угу. Що значить в інновації? Тобто оснащати техніку всіма сьогодні інноваційними програмами, інноваційними технологіями, тільки туди, то, що зменшує працю сільхозвиробника, то, що додає скорість, то, що додає точність, то, що додає рентабельність. Бо сьогодні кожен фермер вимушений за ціни на солярку, мінеральне добриво, оренду паїв, тобто вводить чи впроваджувати інновації в свої господарства. Туди ми дивимося, через 5 років. Ні, в тройці будь в серді українських виробників сільськогосподарської техніки в впровадженні інноваційних технологій. Питання від нашого підписника. Куди інвестувати декілька тисяч доларів і чи взагалі з такою сумою варто починати бізнес? Ну, питання обширне. Понятно, що якщо є такі гроші, вже якось він їх заробив. Да? Угу. І сьогодні куди можна інвестувати? Тобто провести аналітику, подивитися, вивчити ринки. Ну, моя особиста порада, що такі гроші треба інвестувати особисто в себе, в знання. Клас. На такі гроші сьогодні доступно інтернет, книжки. Це буде саме перспективне, самі перспективні інвестиції в своє знання. І тоді в тебе буде можливість встроїтися на якусь, на одну чи другу фірму. І незалежно це сьогодні дуже багато молодежі ошибається. Нема різниці, Технополь, Епіцентр. Ну, я не можу сьогодні перечислять всі бізнеси, да, на українському ринку, да? Но якщо інвестувати в себе особисто, в знання, то будуть самі виправдані інвестиції на сьогоднішній день. Питання від підписника. Чи задоволені ви заводом Фадієва? Якось ми висвітлювали те, що у нас є завод Фадієва. Звісно, знаєте, завод Фадієва, треба зрозуміти, чим він задоволений. Той продукцію, яку він випускає,
В нього намного глибше, да, тобто, треба дивитися, це сильні сімена. Так. Я задоволений його продукцією, лінію, яку ми купили, і ідеологію, яку він несе, так треба його поняти, да, що значить сильні сімена. Так. Да? Задоволений, молодець, дуже поважаю, це мудра, досвідчена людина, треба тільки його почути. А чи плануєте сіяти покривні культури? Так, звісно. Аналогічне питання до заводу, яке ви бачите конкретно своє господарство через 5 років? Технологічне, з всіма новими технологіями, з технологіями в обробітку, з технологіями точного землеробства, тобто, ну, якби оцифрованим, я не знаю, як його сформулювати, ну, Інноваційне, так. Да. Це 100%. І ми сьогодні, так скажемо, вриваємося на швидкості. Да, того пазли сьогодні швидко все оснащуємо всіма новими технологіями. Тобто технологічне, інноваційне господарство. Щоб показувати приклад, ділитися, да, бо в мене ідеологія така в житті, чим більше віддам, тим більше получу. Як ви мотивуєте своїх співробітників компанії? Як їх мотивую? Заряджаю їх, знаєте, як телефон. Це знаю. Емоціями розказую про те, що ми команда, ми компанія. Тобто, що змотивувати одним, якщо навіть сама проста дорога – це гроші. Да? Ну, я можу сказати з лічної практики або з лічного опиту, що це працює на 40%, а на 60% мотивую, навіть, лічним приміром. І вашою енергією. Да? Це від себе добавлю. Вадим Валентинович, я знаю, що у вас є багато соціальних проєктів. Скажіть, будь ласка, яким з них ви пишаєтесь найбільше? Хороший вопрос. Пишаюсь найбільше нашим дитячим табором. Ну, в першу чергу, бо цим займається дружина, а я люблю і пишаюсь своєю дружиною. Ну і це сімейний, в першу чергу, це сімейний проєкт. Я намагаюся привлекти туди всіх, і дружину, і дітей. І це наше покоління. Да? Якщо ми щось віддамо, як приклад, покажемо, когось обігріємо, накормимо, звісно, воно приносить задоволення, ну і, мабуть, ним пишаюсь, так скажу. Там дійсно дуже класно, воно прямо в лісі розташоване, і таких таборів ще треба зараз в Україні пошукати. Останок нашої зустрічі хотіла б задати таке питання. Що б ви порадили собі 20-річному? Так, звичайно, знання, да? То, що було опущено, тоді була перша там жажда, не знаю, радість, напевно, до того, що почало щось получатися в житті. Но мені не вистачало знань, я не був наскільки досвідчений, навіть там не можна сказати, що практики, а от конкретно знань.
тому що школа пролітала швидко. Дякую там своїм вчителям. Вони мені про це казали, але я їх не слухав. Да? Якби хоч одна вчителька сьогодні знала, хтось є, живий, на жаль, когось нема. Скільки я сьогодні читаю книжок, то вона б не повірила в своєму житті. І знань, тільки якби було б розуміння, що треба було стільки вчитися, то б сьогодні були б другі результати. Ну, але я не шкодую, я просто хочу порадити товаришам, людям, глядачам, хто буде дивитися, що сьогодні прийшло таке время, що знання номер один. Ребят, на цій повчальній і позитивній ноті ми закінчуємо. Знання зараз реально правлять світом. Ми максимально намагаємось ділитись з вами своєю практикою, своїми знаннями безпосередньо. І я дуже рада, що нарешті у нас наш, як я сказала на початку інтерв'ю, так, це наш ідейний натхненник, скажімо так, і в YouTube-каналі також. Тому, ребят, сподіваємось, що вам сподобалось. Ми вас любимо, підписуйтесь, ставте лайки. Бувайте. Дякуємо, що ви з нами. До зустрічі.